Ревізор перевіряє квітки у вагоні. Під вікном сидить бабуся, старший за долоні. Коня собі похиливши голову потрошку. Куди їдете, бабусю, покажіть квіточок. Їх подивився, брови хмурить. Як все зрозуміли, ви, шановну громадянку, не в цей поїзд. Ні, я їду куди треба. На Донбас, додому. Ваш квиток у простий поїзд, а ви у швидкому. Що ж відказує бабуся, вже діватись ніде. Піде, скажи машиністу, хай тихіше їде.